Всім привіт! Ми, як завжди, підготували для вас добірку відео, які 100% піднімуть ваш настрій. Сьогодні у випуску «Суперводій», новітня казка п'ятого покоління та добірка кадрів наших ангелів-охоронців. Захисники продовжують рятувати чотирилапих, і ми вкотре переконуємось, що наші герої мають велике серце. Ось кого треба брати приклад. Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття. Так, друзі, товариші, сьогодні повезу вас я. Що? Ні? Ех, а я так сподівався. Такі навчання мають помічники ЗСУ. І з самого малку стають справжніми бійцями. Так, в обідню перерву у військовій бригаді треба діяти швидко. І чергу займати завчасно. Як добре, що у наших воїнів є такі вірні друзі. Хоч маленька радість у них є в холодних окопах. Відео, після якого у вас точно виникне усмішка на обличчі. Таке. Ти сідня, як будеш їм надійдеш, пан? Встречаешь товарища? Встречаешь товарища? Кожної бригади, а може й захисника, має бути свій хвостатий. Це взагалі-то казка п'ятого покоління. Зрозуміло вам? Візьміть мене з собою! Я також хочу служити в Збройних силах України! Ось так відкриваєш ємність з патронами, а там така милота. Дякуємо нашим захисникам, що знаходять час на порятунок тварин. Наші герої – це ангели-охоронці.
Я вже своє відпрацював. Можна і цукерчку з'їсти. Мурко, я ж просив тебе не заважати нашим солдатам. Скільки можна казати, це не іграшки. Ану, злізай бігом. Як же ж тебе звідси забрати? Юначе, у вас така форма файна. Дасте поносити? Відео з майбутнім кулінарним шефом України. Ну що ти робиш, Назар? Нічого, помиє, не плач. Успокойся. Не психуй. Не психуйте. Дякую. Я маю ним витертись. Ой. Боже, це кошмар. Я влюбилась в ту яйцечку. Угу. Я так старалась. Угу.